Під ворожими обстрілами, як відновити постачання світла до прифронтової Мар'їнки? Чи пов'язаний «Нафтогаз України» з політичним скандалом у США? Слухання про імпічмент Трампа тривають. Легендарна вузькоколійка, що заважає налагодити повноцінний рух закарпатською залізницею? Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двоє українських захисників загинули напередодні на Донбасі. Як повідомили у штабі, у тил позиції об'єднаних сил намагалася зайти диверсійна група. Під час виконання бойового завдання, щоб завадити противнику потрапити на нашу територію, двоє армійців на смерть підірвалися на вибухівці. Попередньої доби на фронті зафіксовано 7 ворожих атак. Бойовики обстріляли українські позиції неподалік Новогригорівки з мінометів 82-го калібру. Оборонців Новолуганського атакували з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а околиці Лебединського накривали вогнем із РПГ. Про ситуацію у прифронтовій Мар'їнці розкаже Руслан Сміщук. Беру фонарик і свічу, щоб вона не згоріла. І фонарик вже, типу, і ці садяться, батарейки. Там ще є одна мобілка мужа, там сильніший фонарик. Я її можу взяти. Ну що можна побачити? Ось так зараз у фронтовій Мар'їнці живуть чи то виживають без світла. Ну, як звичайно, думали, от немножко, к вечору, і включать, як звичайно, ремонтні роботи і тому подобне. Потім позвонили в РЕС, РЕС відповів: «Извините, у вас дуже складна ситуація, нету з тої сторони согласування». Погодження – це гарантія з боку бойовиків, що не відкриватимуть вогонь по ремонтниках. Не можете договоритися? Давайте ми поїдемо туди договорюватися. Нет, нельзя, сказали, сами знаєте, ми потім будемо ворогами. Тож втрутилися офіцери і надзвичайники. Лізти на стовпи довелося прямо в бронежилетах. Локалізували пошкодження і відновили, подали струм, електроживлення на 2 трансформаторні підстанції. І в цілому десь приблизно 260 абонентів. Наразі з вчорашнього дня, десь приблизно з 14-ї години, отримують стале електропостачання. Але декілька вулиць, які впритул підходять до лінії зіткнення, досі без світла. Це в зоні обстрілу, і без надання гарантії енергетики не можуть туди вийти. Але досі такій гарантії не надано. Тож поки що люди виживають за рахунок генераторів і свічок. Така ситуація не лише дискомфортна, але й несе в собі потенційну небезпеку виникнення пожежі. Особливо, коли в будинку живуть маленькі діти або літні люди. Через перекидання свічки чи керосинового ліхтаря в хаті у селищі Опитне, що під Донецьким аеропортом, згоріла 80-річна місцева жителька Марія Гарпинич. Старенька, відома волонтерам і журналістам, бо була однією з небагатьох, хто залишився в селищі. Жила біля лінії зіткнення, без комунікації світла, не виїздила, адже тут поховала чоловіка і сина. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Проведення місцевих виборів на Донбасі можливо лише за умови повного виведення незаконних збройних формувань з непідконтрольних Україні територій. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Der Spiegel». За словами глави держави, це питання він хоче вирішити під час нормандських переговорів 9 грудня. Вибори відбудуться за українським законодавством, і це виключає присутність бойовиків, зазначив президент. Там мають бути всі українські партії, а також спостерігачі, журналісти, ОБСЄ, ЦВК. А якщо є збройні угруповання, жодна політсила не піде туди. Кінець цитати. Крім цього, Зеленський припустив, що в рамках зустрічі у Парижі обговорить і новий контракт на транзит російського газу в Європу, територію України. А ще порушить тему повернення анексованого Криму. І якщо нормандська четвірка це питання розглядати не схоче, запропонує новий формат – Україна, Росія, США. На час розслідування у справі про імпічмент Дональда Трампа пішов у відставку міністр енергетики Шарік Пері. Конгресмени перевіряють, чи намагався урядовець вплинути на зміну керівництва компанії «Нафтогаз України» та чи пов'язані ці спроби з політичними інтересами американського лідера. Як засвідчило кілька посадовців, Трамп нібито призначив Пері як одного з неформальних кураторів українського напрямку. І за словами самого президента, це Пері попросив його зателефонувати Зеленському. Публічні слухання у Конгресі тривають вже кілька тижнів. Днями Комітет з питань юстиції має надати звіт і визначити, чи є підстави для відсторонення Трампа. У Білому домі вже заявили очільник Сполучених Штатів та його адвокати на це засідання не прийдуть.
Унаслідок стрілянини у середмісті столиці напередодні загинула 3-річна дитина. Невідомий цілив у джип, за кермом якого був В'ячеслав Соболєв, депутат Київської обласної ради. Під час пострілу чоловік нахилився, і куля влучила в голову його сина. Батько викликав швидку, але дорогою до лікарні хлопчик помер. За попередньою інформацією, нападники втекли з місця злочину на сірому «Лексусі». У місті оголосили план перехоплення. Відео з камер спостереження, які зафіксували машину вбивць, досліджує поліція. Наразі на місці працюють слідчо-оперативні групи головного та районного управління поліції, також кінологи та криміналістична лабораторія. Наразі правоохоронці вилучають камери, записи з камер відеоспостереження, які розташовані поблизу. Слідчими вже розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до 15 років. На київському водосховищі браконьєри напали на рибоохоронний патруль. Під час рейду інспектори спіймали рибалок із забороненими сітками у човні. Щоб зафіксувати порушення, запропонували чоловікам проїхати до села Сорокошичі. Але дорогою до бази на допомогу браконьєрам прибули їхні спільники. Вони звільнили зловмисників, пошкодили і облили займистою сумішю човен рейдової групи і самих інспекторів, а також погрожували їм розправою. Патруль викликав поліцію, рибалок та їхніх подільників затримали. Столичні правоохоронці напередодні спіймали двох підозрюваних у підриві банкомату. Один із них – киянин, має судимість за зберігання наркотиків. Затриманим світить до 10 років ув'язнення. Нагадаю, подія сталася у суботу. Двоє чоловіків за допомогою газово-повітряної суміші підірвали банкомат, забрали касети з грішми і втекли. Від вибуху ніхто не постраждав. Початок зими черкаські дайвери вирішили відзначити великим прибиранням. Півтора десятка водолазів вийшли на приміський берег Дніпра, щоб почистити його після відпочивальників. Та лише пляжем учасники толоки не обмежилися. Більше в матеріалі. Приєднуйтесь! Я дам, якщо потрібно, повітря дам. А вам? Їх не лякає ані мороз, ані холодна вода, ані пронизливий вітер. Перший день зими черкаські дайвери та підводні мисливці вирішили відзначити прибиранням дна Дніпра. Після пляжного сезону воно захаращене сміттям. Серед пляшок, битого скла, поліетилену й автомобільних шин трапляються й геть несподівані речі. Це звідки витащили? З води. Невеста, мабуть, була. Поки одні збирають сміття на дні, інші учасники акції прибирають берег. Дніпро відійшов, оголивши частину суходолу. Денис із дружиною хоч і не дайвери, але на заклик підводників відгукнулись охоче. Озброївшись мішками та рукавичками, вони вдвох очистили від сміття чималу ділянку пляжу. Чоловік каже, прибирає тут щороку, і прогрес помітно неозброєним оком. Слава Богу, в цьому році поменше. Ось в тому році було тут кипець. А в цьому році получше. Почище. Може, народ наш чуть-чуть справляється. Тільки за першу годину прибирання під водою та на березі учасники акції зібрали з десяток мішків сміття. Щоправда, борсатись у крижаній воді без відпочинку не всім під силу. Але відігрівшись біля багаття з гарячим чаєм, підводники знову бралися за роботу. А її вдосталь, каже організатор Ілля Слободяник. Адже мета акції не тільки зібрати непотріб, а й привернути увагу містян до забруднення Дніпра. Якщо ніхто не буде робити, нічого, то буде гірше. Якщо потрошку починати, теорія розбитих вікон. Тоді працює. І це спрацювало. Робота водолазів привернула увагу перехожих, і вони долучилися до прибирання. Наступний суботник підводники планують провести уже навесні перед початком пляжного сезону. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. Пробний перепис населення запустили напередодні. Про це повідомили в Держслужбі статистики. Онлайн-опитування триватиме 10 днів в Оболонському районі Києва, а також Пісківській ОТГ на Київщині. З 14 по 23 грудня до місцевих жителів завітають обліковці. Це підготовчий етап до всеукраїнського перепису. Його планують провести наступного року.
Масштабне ДТП сталося у Тунісі біля північного міста Амдун. Туристичний автобус з'їхав із дороги і впав у яр. Водій не впорався з кермуванням на різкому повороті. У салоні було 43 людини, 24 з них загинули. Місце трагедії відвідали президент і прем'єр-міністр країни. Визнають, популярне серед подорожувальників місто немає надійної дорожньої інфраструктури. Жертвам аварії обіцяють надати матеріальну допомогу. Лондонська поліція назвала ім'я другої жертви теракту на Лондонському мосту. Це 23-річна студентка Саска Джонс. Напередодні ідентифікували ще одного загиблого Джека Меріта. Йому було 25. За померлими відправили панихіду. Надвечір неділі слідчі продовжували працювати на місці трагедії. Нагадаю, чоловік із ножем накинувся на перехожих, поранив 5. Нападника застрелили поліцейські. Він мав на собі муляж вибухового пристрою. В Парижі знову протестують. Цього разу містяни вийшли на вулиці висловитися проти планів із приватизації столичних аеропортів. Чому люди незадоволені, розкаже Олена Абрамович. Перельоти під загрозою. Плакати з такими гаслами принесли на демонстрацію незгодні з приватизацією французького оператора аеропортів Лізерепорт Парі. Протестувальники переконані, віддавати прибуткові литовища у приватні руки – безглузде рішення. Вони приносять у бюджет 400 мільйонів євро на рік. Уряд вирішив дозволити приватизацію приватним компаніям, які і так мають майже 50% акцій. А тепер їм перепаде цілий пиріг. Але закон дозволяє провести референдум, щоб визначити, чи відповідає таке рішення думці народу. Я думаю, що ні. Саме тому нам потрібен референдум. Заради такого голосування вже навіть об'єдналися праві і ліві сили в парламенті країни. Ще одна умова – петиція від народу. Я підписав її сьогодні. Пізнувато. Мав би зробити це давно. Бачите, на мені жовтий жилет. Так от, жовті жилети прагнуть участі у важливих колективних рішеннях, таких як продаж аеропортів, вокзалів, залізниці. Щоб референдум відбувся, до весни петицію мають підписати 10% населення, тобто 4,5 мільйона французів. Та поки що не назбиралося й мільйона підписів, тож шанси невеликі. Якщо ми не будемо виходити на демонстрації, нас не почують. Йдеться про національну спадщину. Її долю мають вирішувати люди, а не кілька технократів. Критики приватизації попереджають, перехід аеропортів у приватні руки може спричинити зростання цін на перельоти. Та й загалом, як можна продавати головні інфраструктурні об'єкти? В уряді ж запевняють, іноземців до торгів не допустять, а приватизація дасть змогу отримати чималий дохід – понад 9 мільярдів євро. Ця приватизація дасть змогу профінансувати інноваційні розробки, а самому аеропорту – можливість розвиватися. Для нас стратегічно важливо фінансувати бізнес 21-го століття, штучний інтелект, зберігання даних, а не компанії минулого століття. Про намір приватизації паризьких аеропортів французька влада оголосила ще влітку 2017-го. Вони мали піти з молотка разом з 80 іншими державними компаніями ще торік. Щось стало однією з причин масштабних протестів жовтих жилетів. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Мальті тисячі протестувальників вимагали відставки прем'єр-міністра. Люди вийшли на вулиці Валети з портретами загиблої журналістки-розслідувачки корупційних оборудок Дафни Каруани Галіції. Її підірвали у власному авто 2 роки тому. Напередодні перед судом став один із підозрюваних, відомий місцевий бізнесмен Йорган Фенек. Він заявив, що до вбивства причетні двоє чинних урядовців. Вони вже подали у відставку. Сам прем'єр також вирішив покинути посаду. Утім, лише з нового року. Сніговий шторм охопив північно-східні регіони Сполучених Штатів. Через ожеледицю на дорогах сталося кілька аварій. Щонайменш одна людина загинула. А у штаті Аризона безвісті зникли 3 людей. У Вісконсинті та Мічугані випало до 30 сантиметрів снігу. Через хуртовини скасували майже 1500 авіарейсів. У Південних Штатах шторм приніс потужні дощі. Ми їхали з відпочинку в таборі і бачили, як вода переливалася через паркани. На трасі ми зустріли кілька груп рятувальників. Дехто допомагав витягати автівки з кювету.
Щонайменше 5 людей загинули через повінь на південному сході Франції. 2 містян і 3 рятувальників. Останні розбилися на гелікоптері. Через сильні дощі у кількох районах, зокрема на Лазуровому узбережжі, підтопило вулиці й оселі. В тамтешні служби з надзвичайних ситуацій надійшло майже 2000 викликів. Урятували 54 потерпілих. Влада оголосила в регіоні найвищий рівень небезпеки. Негода накрила південь Франції ще наприкінці листопада. Загалом загинуло 8 жителів. У Венеції почистили канали після потужної повені. Велика вода змила з міських площ і вулиць чимало габаритних предметів, що не просто засмічують водні артерії, а й становлять небезпеку для гондол і катерів. Вилов пірнальників дуже різноманітний – від гумових шин до залишків газетного кіоска. В останній високий приплив фіксували у Венеції тиждень тому, а на початку місяця місто пережило справжній потоп, коли вода у каналах піднялася майже на 2 метри. Операція з очищення каналів минула добре. Ми знайшли безліч шин, як і очікували. Також нам траплялися газові балони, які використовують у барах. Мабуть, вони загубилися під час перевезення. Замість шкільних стін – простір джунглів. У Еквадорі запроваджують новий освітній підхід. Раз на тиждень учні замість звичних занять вирушають до сельві. Яке воно навчання в матінки природи, розповість Ольга Жудецька. Жителі селища на околиці столиці Еквадору Кіто саме виряджають дітей на навчання. Сьогодні той день, коли малеча поспішає на уроки з неабияким натхненням, адже проводитимуть їх не в задушливих класах, а під кронами величезних сейб. Раз на тиждень кожен клас початкової ланки вирушає в джунглі, де вчителі наочно демонструють дітлахам вивчене на уроках природознавства. Коли дитина на природі, її розум і дух відкриті й ідеально налаштовані на навчання. Коли ж ти в 4 стінах класної кімнати, то підсвідомо відчуваєш страх, скутість, стрес і гірше сприймаєш інформацію. На уроках у лісовій школі показують, які дари тропічного лісу їстівні, а які отруйні. Вчать виживати у джунглях. А головне – любити свій неймовірний і такий багатий на природні дива край. Вчителі успіхами своїх вихованців задоволені, тож пропонують і надалі розширювати освітні горизонти. Нам в Еквадорі потрібні й інші освітні ініціативи – влаштовувати дні відкритих дверей, залучати нові кадри. Є так багато місць, які варто використовувати для навчання. Що вже казати про захват учнів від лісової школи? Адже засвоювати навчальний матеріал тут їм дозволяють в поєднанні з улюбленими дитячими розвагами. Батьки таку ініціативу підтримують. Думаю, це чудова ідея. Мій син не лише вивчає математику чи англійську, а ще й дізнається, як збирати врожай і берегти природу. Майже половина Еквадору вкрита густими тропічними лісами Амазонії. Екологи називають їх зеленими легенями планети. Нині ці правічні джунглі потерпають від нищівної діяльності людини. Педагоги ж лісової школи сподіваються, що їхні учні подорослішають і знайдуть спосіб вберегти сельву, яка стала для них і справжнім другом, і домівкою, і альма-матер. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Берліні пограбували музей історії Штазі спецслужби Німецької Демократичної Республіки. Виставка розташована у колишній будівлі Міністерства державної безпеки. За повідомленням поліції, у ніч проти 1 грудня крадії залізли в будівлю через вікно першого поверху, розбили вітрини, викрали медалі та коштовності. Працівники музею помітили зникнення вранці і повідомили у поліцію. Унікальну ікону 14 століття продали на аукціоні у Франції. Рідкісний живопис придбав Нью-Йоркський метрополітен-музей за 6 мільйонів євро. Мадонна з немовлям на троні. Полотно невідомого чеського художника, кого мистецтвознавці називають майстром Вишебродського вівтаря. Він головна фігура епохи Північного відродження. Всього історики віднайшли 9 ікон цього автора. Мадонну виставили на торги вперше. Залізнична станція є, а потяга немає. На Закарпатті чиновники вже не один рік хочуть відновити рух вузькоколійкою. Колись легендарний маршрут, тепер майже занедбаний, хоча міг би приваблювати туристів. Мар'яна Мартин продовжить. Колись це була перша і єдина на Закарпатті вузькоколійка. А на Іршавську залізничну станцію щотри години прибував потяг. А на вузькоколійку білети можна придбати? У нас вузькоколійка не працює. Раніше було, так, а зараз немає. З
Залізниця завдовжки 123 кілометри з'явилася 1908 року. Спочатку нею перевозили деревину з гір. Згодом вона стала основним видом транспорту для жителів трьох закарпатських районів. Воно все так робило, що в час пік все сюди сходило. Не треба було навіть на годинку дивитися, як засигналив, то знаєш точно, що він є. Нині побачити вузьку колійку можна хіба що в музеї Іршави. Власне, сама колія – це фрагмент відтворена, як ця залізниця виглядає. Оце от п'ятка, яка йде от сюди для того, щоб прибити залізницю, ну і в порівняння п'ятка із великої залізниці. Чому і коли припинився рух залізницею, жителі Іршавщини не пригадують. Ми ж відшукали легендарний потяг. Він їздить від Виноградова до Хмільника. Нині поїзд, який в народі називають Анцякушницька, курсує тричі на тиждень. Понеділок, четверта неділя, в Виноградові – це базарні дні. Місця займати потрібно завчасно, адже охочих чимало. Дякуємо. Дизель назвали Анцякушницька, бо їздив він до Кушниці, де Анна – найпопулярніше жіноче ім'я. Жителі кажуть, їздили б вузькоколійкою щодня. Квитки на потяг коштують лише 15 гривень. Для жителів регіону це найдешевший транспорт. То як діти будуть їздити на учобу, то буде добре. Відновити повноцінний рух залізницею чиновники хотіли вже давно. Був радник міністра інфраструктури колишнього, і він розглядав цей проєкт як туристичний маршрут. Йому все сподобалося, але коштів, якби у державній якісь програми не було закладено, і питання так застряло. Необхідно щонайменше 250 тисяч євро, в «Укрзалізниці», на балансі якої перебуває вузькоколійка, не на камеру кажуть. Перевезення збиткові навіть на Виноградівщині. А от жителі Іршавського району мріють, що туризм подарує їхній залізниці друге життя. Адже такі туристичні маршрути популярні в усьому світі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Українська спортивна сенсація. Одеситка Анжеліка Терлюга визнана найкращою каратисткою світу. Дівчина очолила історичний рейтинг Всесвітньої федерації карате у ваговій категорії до 55 кілограмів. Як їй все вдалося, розкаже Андрій Анастасов. Анжеліка Терлюга. Їй 27, приваблива, темпераментна. І хоча займається карате з дитинства, зліт у її кар'єрі стався лише 4 роки тому. Відтоді суцільні медалі на світових турнірах, зокрема, золото чемпіонату Європи минулого року. Анжеліка пояснює, якось просто повірила у свої сили. Складові успіху, старанні заняття під наглядом талановитого тренера, висока конкуренція всередині команди, правильне психологічне налаштування і коронний удар «Ура Маваши». Про нього знають уже в усьому світі. В спорті, конечно, мне очень нравится, вот это постоянно ставить перед собой какие-то непреодолимые задачи и все время двигаться к ним. Останнє досягнення у своїй категорії Терлюга очолила рейтинг Всесвітньої федерації карате. Такої кількості балів ще ніхто не набирав у його історії. Тільки з початку цього року Анжеліка завоювала 5 золотих та 1 бронзову медалі на турнірах «Карате-1» прем'єр-ліга. І це сенсація, адже на змагання збираються лише найсильніші каратисти світу. Выиграть соревнования такого уровня практически нереально. Там зацепиться за третье место все считают достижением. Весь мир просто стоит на ушах и все не знают даже, как это оценить. Тренер Денис Морозов завжди трошки критикує Анжеліку, адже треба постійно підвищувати рівень підготовки. Іноді це доходить до сльоз, іноді вона виходить із себе. Я ее каждый месяц один раз точно стабильно выгоняю из клуба. Проходит день, она признает, что она была не права, возвращается. Поэтому здесь нет у нее такого статуса звезды, который бы ее расслабил. Наразі головна мета дівчини – Токіо. На Олімпійських іграх, які відбудуться в Японії наступного літа, у програмі змагань уперше буде представлене карате. І з огляду на рейтинг одеситки, вона, ймовірно, візьме участь у суперництві. Отже, запам'ятайте це ім'я – Анжеліка Терлюга. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі на «Інтері».